не лише не посіяв паніку, а й консолідував зусилля союзників. Одна за одною західні країни засуджують учорашній акт путінської агресії проти України. Наголошують, тільки силою диктатора можна перемогти. І закликають пришвидшити поставки допомоги Україні, найперше засоби ППО для захисту неба. Як реагують на масовану атаку союзники і чим допомагатимуть? Розбиралася Анна Басова. Сполучені Штати вірні своїм ідеалам і цінностям, виступаючи проти тиранії, а тому завжди стоятимуть на боці України. Так, учорашню масовану повітряну атаку на українські міста прокоментував американський держдеп. А його очільник, держсекретар Ентоні Блінкен, рішуче засудив російські удари. І закликав Конгрес якнайшвидше ухвалити допомогу Україні. Продовжувати підтримку обіцяє і Канада. Це підтвердив їхній міністр оборони Білл Блер. Від лютого 2022 року Україна надала військової допомоги на майже 2 мільярда доларів. Не відійти від України ані на сантиметр, пообіцяла Німеччина. Відповідна заява є на офіційному твіттер-аккаунті тамтешнього МЗС. Масований удар ракетами й дронами, який здійснила Росія, у Берліні засудили. І укотре висловили підтримку Києву. Зараз і у прийдешньому 2024 році. Нарощувати військову та фінансову підтримку, щоб здолати Путіна, готові жителі Фінляндії. Принаймні, про таке свідчать тамтешні соцопитування. Вважають, для ефективнішого реагування країни ЄС повинні співпрацювати на урядовому рівні і уникати таким чином протидії окремих членів блоку. А ще переконані, Україна має право атакувати російські військові об'єкти на території самої Росії. Анна Васова, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».